Бронзовими призерами турніру стала команда Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Її гравці 2003 року народження змагалися з суперниками на рік, а то й два старшими. Наша команда на цьому турнірі зайняла 3-е місце. Ми наймолодші, бо це турнір по 2002-2003 року народження, а ми 3-4. То ми зайняли 3-е, але я рахую, що непогано. Непогано грала моя команда, тим більше похворіли багато, і основних пару гравців не було. Капітан команди Андрій Тихонюк грою своїх футболістів задоволений. Команда грала в бойовому складі, боролися за перемогу, але трошки не вистачило до перемоги. Хлопець зізнається, 3-е місце команду не надто влаштовує, та капітан упевнений, гравці таким чином набувають досвіду. Може, не влаштовує. Дивлячись по суперникам, ми тільки набираємо форму і готуємось до чемпіонату України. Футболістам цієї школи в сенсі постійного місця для тренувань пощастило, каже тренер Лев Сергієв, і додає, вони у зимовий період мають змогу грати на великому полі і не втрачають форму. Зимою погодні умови, тяжкий сніг падає. У нас, слава Богу, є футбольне поле штучне, і ми маємо можливість тренуватися. От зараз проводимо цей турнір, подивитися, як дітки зиму перезимували, вже до весни готуємося, бо у нас чемпіонат України на носі. Системні тренування – це добре, каже тренер, та одні змагання замінюють 10 тренувань, зауважує Лев Сергєєв. Тому турніри слід влаштовувати якомога частіше. Чим більше ігор, тим краще. Тренування тренуваннями, а на ігрі воно одразу все показується. А юнаки футбольного клубу «Красилів» прийняли запрошення взяти участь у турнірі, щоб пограти на великому полі, говорить тренер цієї команди Сергій Олексюк. Остання гра була десь у цією групою десь в жовтні місяці. Це не може не відбитися на якості гри, каже наставник красилівських футболістів. Дається в знаки те, що дуже довго ми не граємо, у нас є проблеми, як сказати, з тренувальними полями. В спортзалі немає як грати, поле засніжене снігом, нема де тренуватися, це старша група. Виїхали, трошки побралися, думав, може буде навіть хуже, але що є, то є, треба тренуватися, треба працювати над цим. Красилівчани поступилися команді хмельничан 2002 року, де ЮСШ-1, 1-4, та в нічию 2-2 зіграли з командою 2003 року дитячо-юнацької першої хмельницької спортшколи. А за золото турніру змагалися юнаки 2002 року народження хмельницької до ЮСШ-1 та ДЮФК «Поділля». Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини «Поділля-Центр».